12 липня черговий позашляховик передали на потреби військових. Придбали його за фінансової підтримки смілянського підприємства, що вже неодноразово надавало благодійну допомогу для українських військових. Нині ключі від пікапу «Мазда» урочисто передали командиру однієї з військових частин, зауваживши, що це результат успішної співпраці у смілі влади і бізнесу. До районної військової адміністрації звернувся командир військової частини Збройних сил України, що є потреба в транспортному засобі, який буде нести службу в гарячих точках, так і на території області. І якраз в цей самий момент теж було спілкування із Лисенком Віталієм Феліксовичем і з членами його команди. І так сталося, що ми змогли організувати спільно цей транспортний засіб, який зараз ми можемо бачити для військової частини. Це приклад спільної роботи, це приклад підтримки бізнесу, які і до того підтримували. Ми могли бачити, як вони гуманітарні вантажі нам надавали, а зараз це транспортний засіб. Я вдячна від себе особисто і від районної військової адміністрації за цей внесок Віталія Феліксовича Лисенка і його команди. І думаю, що ця автівка, вона буде служити правдою і підтримкою для військової частини. Це дійсно приклад роботи бізнесу і влади. Я хотів би подякувати ТОВ «Агрохімпродукт», це засновник Віталій Феліксович Лисенко, який нам передавав неодноразово гуманітарні вантажі. Сьогодні ми бачимо першу автівку, вже на виході у них друга автівка, яку ми також передамо для Збройних сил України. В як найкоротші терміни, за заявкою військових частин, вони звертаються до військової адміністрації, ми спільно вирішуємо, куди ці автівки надавати. Це не тільки від Віталія Феліксовича, скажімо так, перша автівка. Ми вже дуже багато авто передали, тому хотів би подякувати всьому бізнесу міста Сміли. Нехай служить для найскорішої перемоги і для Збройних сил України. Ця автівка буде виконувати перевезення особового складу. До речі, дуже хотів би подякувати за те, що ця автівка в такі найкоротші терміни була організована, закуплена. Навіть пофарбували її в захисний колір. Ця автівка нам дуже допоможе, тому що вона набагато збільшує мобільність особового складу. Прохідністю дозволяє пройти там, де решта автомобілів, які в нас є на балансі, не можуть пройти, а ця пройде і особовий склад зможе виконувати якісно і швидко завдання, які будуть покладені на них. Машина позашляховик з пониженими передачами, повищеною прохідності, має ззаді як пікап підсилений багажник. Для військових машина зможе виконувати по бездоріжжю, в важких складних умовах може працювати. Віталій Феліксович Лисенко, засновник фірми, значить, неодноразово вже включався в допомогу Збройним силам України, в плідній співпраці з військовою адміністрацією, з міською радою. Які потреби є військових, він реагує і надаємо посильну допомогу. Передавали і радіостанції, і аптечки. Зараз придбали два автомобілі. Перший автомобіль вже передаємо, другий автомобіль після того, як визначиться, якій військовій частині найбільша необхідність є з цієї машини, ми також її передамо, той автомобіль для потреб Збройних сил України.